На календарі 15 червня, понеділок. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 48 хвилин. Тривалість дня 15 годин 51 хвилина. Місяць у близнюках, йде 28-ма місячна доба. Сьогодні мене не відзначають Никифор, Уляна, Юліана, Іван, Петро. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, коли червень сухий, купуй пчілку, а мокрий – корівку. За народними прикметами, веселка на заході – на дощ, на сході – бути гарній погоді. Часті блискавиці в червні – на врожай зернових. А зараз якою буде погода 15 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1960 році, а мінімальна 10,5 градусів тепла у 1966 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 15 червня? Овни. Життєвий потенціал на високому рівні. Посилюється енергія, сексуальність, дар передбачення. Все, за що б ви не взялися, буде вдаватися. Особливо сприятливою буде друга половина дня. Вас чекають ділові та особисті побачення. Тельці. День несе подвійну характеристику. Вам слід підготуватися до зустрічі з давньою симпатією. Вдасться відновити колишні перервані відносини, розширити коло спілкування або завдяки новим знайомствам вирішити старі проблеми. Зірки радять тримати емоції під контролем. Несприятливе поєднання планет може призвести до різних неприємностей. Близнюки. День несе негативні тенденції, зваблювання, помилкові обіцянки, марні сподівання. Будь-яка комерційна активність закінчиться фінансовими втратами. Ризик, легковажне ставлення до справи можуть значно ускладнити досягнення поставлених цілей. Широке спілкування з людьми може мати негативні наслідки. Раки. Цей день найкраще починати спокійно, не плануючи нічого, так як плани можуть не збутися. Постарайтеся задовольнитися тим, що вам буде підносити життя, не вимагаючи нічого більшого. З настроєм у вас має бути все гаразд. Правда, не виключено, що ви відчуєте, що чогось у житті не вистачає, а тому вечір проведіть поза домом. Леви. Сьогодні вас очікують особисті побачення або дружні зустрічі. День сприятливий для подорожей, фізичних навантажень, операцій з нерухомістю. Зірки сприяють левам творчих професій. Їх життєвий потенціал на високому рівні. Діви. День сприятливий для подорожей, фізичних навантажень, операцій з нерухомістю. Вас чекають ділові та особисті побачення. Влаштуйте собі і близьким невеличке свято, але при цьому уникайте надмірностей у їжі. Терези. Несприятливий день для здоров'я, невдалий час для ділових операцій, пов'язаних з ризиком. Особливо уважними потрібно бути жінкам-терезам. Їх життєвий потенціал виявиться на низькому рівні, що причинить за собою цілий букет захворювань. Скорпіони. Активний творчий день, сприятливий для людей, пов'язаних з мистецтвом. Ваш багатий внутрішній світ може зажадати сьогодні нетрадиційного оточення. Творчий підхід до справи, насиченість почуттів, особиста привабливість принесуть істотні плоди. Стрільці. Несприятливий день для спілкування з партнерами, навчання, початку нової справи. Сьогодні постарайтеся уникати обіцянок, непотрібних розмов та роботи з документами. Якщо є можливість, проведіть сьогоднішній день на природі. Козероги. День сприятливий для вирішення важливих питань, великих придбань, укладання угод. Вміння раціонально планувати свої справи і розподіляти сили допоможе уникнути неприємностей. Гострий розум і чудово розвинена інтуїція допоможуть вам досягти своєї мети.
Водолії. Ймовірно, що особисте життя не буде вас занадто хвилювати, адже створилася напруженість у професійній діяльності та у фінансовому становищі. Здоров'я багатьох водоліїв виявиться хитким. Рекомендується протягом усього місяця проводити профілактичні заходи та знижувати загострення хронічних захворювань. Риби. Суперечливий двоїстий день. Риби можуть виглядати досить оптимістично. Бажання відгородитися від оточуючих спричинить за собою відчуження та проблеми особистого характеру. Друга половина дня може ускладнитися деякими непорозуміннями в любовних та партнерських стосунках. Головне завдання сьогоднішнього дня – зробити гармонійними відносини з оточуючими. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!